Зі сцени у парламент. Після перемоги на виборах Володимира Зеленського піти у велику політику захотіли чимало творчих людей. Серед тих, хто нині балотується до парламенту – співаки, артисти і коміки. Навіть попри практично непрохідні партії чи номери у списках. Чинні ще народні депутати кажуть, наступникам доведеться непросто, адже працювати нардепом ще треба вміти. Тему продовжить Олена Стецюк. Ні обіцянок, ні пробачень. Це не концерт 90-х, а потенційні нові обличчя Верховної Ради 9-го скликання. Популярність на сцені, навіть колишню, вони ладні конвертувати у політичну підтримку. І тут вже за супровід урочистих засідань парламенту можна не переживати. Хор імені Вірьовки ризикує отримати конкурентів. Юний орел Михайло Поплавський у депутатському кріслі вже був. Тож, заручившись підтримкою улюбленця молодих вовчиць, прагне його зберегти. Та не лише піснями, а й жартами зможуть похизуватися потенційні депутати. Народними обранцями прагнуть стати шоумени та коміки. Та поки не зовсім уявляють, чим саме займатимуться під куполом. Яка буде ваша першочергова законодавча ініціатива? Поживем, увидим. Пока вам, как я вам сейчас скажу. Вот так мы порвем старую власть. А комусь із гіпотетичних нових облич в політиці пророкують навіть крісло голови Верховної Ради. Я справді переконаний, що, скажімо, і можу собі це чітко уявити, що Сергій Притула може стати, наприклад, спікером нового українського парламенту. А нинішній спікер парламенту Андрій Парубій навіть сюрприз для свого наступника підготував. Не просто так, а зі змістом. Аби не допустити руського духу в українському парламенті, розвісив картини українських гетьманів. Щоб кожен, хто тут не був, бачив на собі погляд князів і гетьманів і розумів значення, відповідальність. Як стати в різних куточках цього кабінету, то по-різному ці картини виглядають. І от коли сидиш за столом, то Іван Мазепа дивиться просто в очі. Депутати 8-го скликання кажуть, недостатньо бути артистом, бо ж закони потрібно не лише читати, а й вміти писати. Туди ж прийдуть всі стендап-коміки, Олег Вінник. Це буде дуже весело, буде смішно. Як кажуть, і весілля гарне, і тамада хороший. Єдине, що я думаю, що там не буде пахнути законотворчістю. А коли в нас ще з'явиться новий спікер із цієї тусовки, то я думаю, що можна просто оголошувати, що країна перетворюється, державні інституції перетворюються на КВН. А дехто з чинних депутатів вже готується підкорювати зіркові підмостки. Бо ж найближчим часом у шоу-бізнесі може з'явитися чимало вакантних місць. Це буде не рада, а естрада. І я для себе зробила висновок, що звільняється величезний такий вакуум буде в шоу-бізнесі, то, можливо, варто нам тоді помінятися місцями. Популярність же ж є, значить можна буде йти на сцену. Можливо, знову згадаю, що вмію грати на гітарі. Артисти в українському парламенті не новина. Щоправда, раніше їхня концентрація у Раді була незначною. Та до кінця каденції мало хто дотягнув. Наступне ж скликання має шанси побити усі рекорди. Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Заман, АТР.